Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 3 січня орієнтовно становлять. Особового складу близько 108 190 осіб ліквідовано. Танків – 3036, бойових броньованих машин – 6100, артилерійських систем – 2033, РСЗВ – 424, засоби ППО – 214, літаків – 283 одиниці, гелікоптерів – 270, автомобільної техніки та автоцистерн – 4735, кораблі та катери – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1839, крилаті ракети – 723, спеціальна техніка – 181 одиниця. Дані уточнюються. Підтримуємо Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!